На Дніпропетровщині посилили охорону всіх адміністративних будівель, а міліція посилено патрулює вулиці міст. Такі заходи місцева влада запровадила після провокації російських екстремістів в Харкові, Донецьку та Луганську. Водночас, після проросійських мітингів, які відбулись в області, цими вихідними правоохоронці розпочали кримінальне провадження за заклики до повалення конституційного ладу, замах на захоплення адміністративних будівель. Попри те, в соціальних мережах прихильники місцевого лівого сектору оголосили збір біля облдержадміністрації. Винищувачі в небі Харкова, Донецька, Дніпропетровська і Луганська. Про це кажуть люди, власне, очевидці, місцеві жителі. Про це пишуть і місцеві ЗМІ. Занепокоєні українці не знають, якій державі належать винищувачі, з якою метою з'явилися в небі на сході України. В Збройних силах України пояснили, підстав для хвилювання наразі немає. Це наші військові літаки. Вони вивчають ситуацію для прикриття повітряного простору України в разі потреби.